спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ми з Шевою сьогодні ледве встигли забігти в печеру перед бурею. Там на дворі таке робиться. Хмари ганяють по небі, наче їх хтось пхає. Хочу в легенду з хорошою погодою. От тобі й добра погода. Зараз буде гроза. Я наче бачив, що хтось ті хмари пхає по небу. Саме так, це гонихмарник. Про нього наша наступна легенда. Інколи Бог дає одній людині дві душі. Коли мали вродитися близнюки, а народився один, то він і може стати дводушником. Такі люди з малку мають здатність літати за вітром. Дводушники відчувають відтродуйну силу і вміють нею керувати для польоту. А в небі ганяють хмари. Так їх і називають. Гонихмарники. Йой, що то буде? Дощ моє сіно намоче. Ніяк гонихмарник цітучі розіпхав. Дякую. Гонихмарники дуже люблять гасати на невидимих крилах між копицями і бавитися там у лови. А коли вріжуться в копицю, то їм від того не боляче, бо сіно ж м'яке. У Карпатах сіно сушать на острівцях страпачках. То такий каркас з палок у формі трикутника, на яке накладається сіно, щоб його вітер продував. Та один газда забрав сіно з острівців і поїхав. А страпачки лишив стояти. Та ті люди навмисно лишили страпачки, щоб я поранився. От я їх провчу. От лихо. Тиждень дощ падає, йо. Наче хтось зганяє хмари над моєю хатою. Я бачила на острівцях, які ти не склав кров. От в чому причина. Того нехмарник за них зачепився. І тепер мені мсти. О, нехмарнику, вибач. Я не знав, що таке лихо причинив тобі. Тепер завжди буду прибирати пусті острівці і другим закажу. Тепер завжди в Карпатах острівці страпачки розбирають після того, як сіно висохло. Ви теж не наставляйте на дахах гострі антени. Може, гонихмарник і до вас залетить. Щасливо і гарної вам погоди!